шаришь. Когда шаришь про спорт. Максим Светлов, номер 12 Іван Семенов, номер 5 Олександр Чорнобривець, номер 15 відбір м'яча, код 2-1 вихід для Екліпсу, Румпа забиває, Екліпс 1-0 стає рахунок. І відкладений фол для команди Євротехнобуд, перший фол. Сергій Румпа у нас віддає гольову передачу на 8-й хвилині зустрічі. Влучає. По м'ячу. Поправка пасма Некрасова. Некрасов, чудова передача! 1-1. Андрій Некрасов у нас віддає гольову передачу на Костянтина Наливайка. На 9-й хвилині зустрічі Євротехнобуд у нас рівний рахунок у матчі. Некрасов обіграв опонента. Румба чи на загони від Некрасова. Некрасов! Макарчук. Косенко можна бити повз ворота. Має, друзі, Євротехнобуд. Тут стінка, контратака від Екліпс. Не забуває Денисюк. Некрасов забиває. Забиває Андрій Некрасов. Пробиває Шлюбка. Повертаємося, друзі. Андрій Софінський у нас із м'ячем. Дає довгу передачу на Коваля. Як обробляє м'яч і забиває Олександр Коваль. На 28-й хвилині зустрічі забиває у нас Олександр Коваль. З передачі Андрія Софінського. Рахунок стає 2-3. Пробиває Некрасов на ворот. Некрасов. Забиває. Напрямку Віталія Пікірова. Але не точно. Макарчук 1-1 вихід. Забиває. Дайте розвернутися Косенко. Пас на Макарчука. Тут подивіться, Чорнобривець вступає у боротьбу. 2-1 вихід. Некрасов. Пас на Шлюбку. Що відбулося? Ну що, друзі, повертаємося. Ми до матчу між командами Екліпс і Євротехнобуд. Рахунок 3-4. Тільки сказав одразу Євротехнобуд, забуває Шлюбка. Андрій Некрасов у нас... віддає третю гольову передачу, так скажемо, хет-трик по гольовим передачам. А віддає передачу головою на Софінського. Софінський, клас на Коваля. Коваль пробуває. Чи не підіграв собі рукою Андрій Некрасов у ситуації? Забиває Коваль. Шаришь. Когда шаришь про спорт.